З приходом весни українські ринки рясніють різноманітною зеленню. Чимало торговців, зокрема, пропонують придбати і пучок ароматної лісової черемші. Продають її не лише на базарах, але й на вулицях просто неба. Втім, зривати та продавати цю рослину заборонено законом, оскільки вона занесена до Червоної книги України. Про це знають і продавці, тому як тільки бачать камеру, незаконний товар швидко ховають за межі продовольчого прилавку. Скажіть, будь ласка, що це ви черемшу продавали, бачили? Ні. Як ні? Ти бачиш? Уже за кілька хвилин розмови виявилось, що попри заперечення, заборонений товар на прилавку таки був. Втім, за словами продавчині, його вона купила на центральному ринку. Тепер перепродає, аби підзаробити. Тоді там були? Як багато продавців взагалі бачили? Ні, не було продавців багато. Вони ховають. Ну, тоді в якомусь лісі є. Обично в одному лісі, кажуть, і все. Ну, десь там. Водночас на центральному ринку Рівного торговців черемші чимало. Та попри те, що рослина знаходиться на стадії зникнення, продавці пропонують придбати пучок лісової ведмежої цибулі за 5 гривень. Свіжа точно? Звідки свіжа вона? Точно. А звідки? Костопільський район. Це ж. Та що то? Хто буде держати? Скільки це буде за них? 20. Чули щось, що якісь там штрафи існують за неї чи щось таке? Говорять просто? А не перевіряє ніхто? Взагалі не ходить такого? Перевіряють, але... Таке, да. Не сильно контролюється. Пропонують і здійснити покупку черемші, яку згодом можна висаджувати вдома. А може вам треба з корінчиками? Я в селі не живу. З корінчиками? Так, да, вона є. Це щоб типу, потім садити якось можна? Серед продавців черемші здебільшого люди похилого віку. Кажуть, заробляють як можуть, аби вижити. Ну, продаємо, бо всі продають. А за щось треба жити, люди добре. Зовсім все дороге. Поїй таблетку купити, то за таблетку треба вам не розказати, скільки треба. Як кому, знаєте? То треба за пенсію 2000, да? 2100. Як вижити, скажіть мені. Ну як вижити? Як за хату заплатити? Мусиш якось гривня. Оскільки черемша – рослина червонокнижна, за її збір та продаж передбачені покарання у вигляді штрафів. Від 510 до 1700 гривень із конфіскацією за незаконне придбання, збут чи розповсюдження. Та від 1700 до 3655 гривень за рослини, зібрані на заповідних територіях або занесених до Червоної книги. Здійснювати контроль таких незаконних товарів мають відповідні служби. Щороку Державною екологічною інспекцією проводиться операція під назвою так званої «Первоцвіт». Вказана операція проводиться спільно з працівниками органів Національної поліції. За незаконну торгівлю об'єктами рослинного світу, які занесені до Червоної книги України, передбачена адміністративна відповідальність. Та як часто проводяться відповідні заходи з контролю у Рівному, нам дізнатись так і не вдалося. Варто зазначити, що продаж рослини, вирощеної у домашніх умовах, також карається штрафом. Софія Капінос, Денис Коломиста, Олег Степанюк. Телеканал ITV.